Парафолог у оборцы. І чого ви так пристрашилище? Кобітки і, не повім, меншчизни, але кобічажі. А я повім для чого. Бо як провадить дегенеративний, здегенерований трип життя, і не тільки сексуального, а й рівніш духовного, то всі на то згадзаємося, і всім то весело і приємно. Але як виховувач консеквенції, скутки того трибу життя, по котрим родзом ще упослідзоне непевносправні діти, нерозвиненті і калеки, то втеди нікт не хоче їх виховувач. І всі власне спихаємо, випихаємо тому функцію на панство. Але вже би в шльотку не гризло суміння, а не хтом то випихач, щоб то в агулі не існяло, пошла, зробила собі аборція, і справа залатвіна. Можна потім знов лятач, улятач і надаль от тей дегенерації, і знов залатвіч тих дітей. Люб рухачем в чонж зарабян з пінензи з богатими, не кожен кожиста ще з тієї контрацепції, не кожен, не завжди ще то уда. І знов дичаки, ну тобто, чим венці гжеху, тим венці таких дітей, які, ну нібито не повинні менше, чим на тій землі. Власні ж не повинні, але вони сом і меншим, чим. І щоб і кобітки, і кобітяжі, меншизни, щоб у них не обчонгалося їх суміння, бо часами депресія зжера чоловіка, він сіде і себе жалує. А коли він в тим мозку, замість того, щоб себе пожалувати, представив, що сам дітко, його, от його крові, і теж воно менше ще в домі дітка, люб'єше діч, люб воно упослідзоване, то замість того, щоб жалувати, чоловік зачина ханьбити себе і критикувати. А та Ольга і надаль не надходжі і не надходжі. Люб матка, кіде вона юж доросла, люб меншизна теж, кіде йому смутно, от самотноші, то он представя, що його уродзона дєцька теж десь в домі дєцька, люб юж само пошла десь там пожичу, тортуруючи меншичі, ведлух його здради, здради тієї матці і меншизни. Люб он проваджив такий трип життя, вуда, люб наркотики, і уроджив ще такий упослідзоний дєчак. І йому смутно, самотнє, а он як представив же тему дєчаку, є ще горше, то жадної жалощі, жалоби над собом не видаєще. І то чонгле, як от гоуст, дух такий, який його прислідує, то ще називає дух справедливіший. По пьон там його, так тобі, так тобі, а він не може, він юж і забуду, а то не ульк же, і не допомага, і надаль його менше кренче по цілому життю, допоки він не прийде до Бога і пове так, так і так, то земном, так земном ще стало. Не мовя, що тобі він там цілий цьогодні до церкви мусі ходить, люб до костюлу. Нех прийде до Бога і пове, що далі йому робить. Ні, курди, он замість того іде за тими зварюваними, за тими антипольськими, ну за тими кудовцями, шмудовцями, яких відлучили самі поляці, дякі Богу, від корита, вони знов там пхаємося, і вони там йдуть, і демонструємо ніби то усправедливіння у собі, в себе, в шльотку, що вони там за все ж там вальшим. Вони вальшим за забуйство, діти, щоб тільки усправедливіч, що кедиш йому хчава, і рівніше кобітки, що ж хчала заробить пінішок якийсь. І вони пстрик-пстрик, дрюки-дрюки, зробили дітка, але воно йому не потрібне. І кар'єра псуюча, де його? Додому дітка, я ще раз мовлю. Вдому дітка воно цілий час буде припомінати йому тему
псевдородице, же он шкурва, он паскуда, он шкурви сын, он кандон. Жадного прощения для него нема, не яснее. Только от Бога. А для Бога, до Бога он не хся ищь, а само то не прощения, его тортурует само жичи. От пшес плюйонс на те сумение каншес он и ходзом на таке зебрання. Я не мовлю, что власне сом хоробой генетичнее. Сом там же родиться нормально, они не пьют воды, ни того, ни сего. Может, через Бога так, того самого, а не карання. Але они нормальные, они проводят нормальный трип життя, але когда они спаруемся разом, у них якась генетичная хвороба вылажена святенденной. Втеди то так. То треба робить втеди аборцы. Бо людмощ стажей в Немчах и всенджі в Польсе, и уж не бенже кому, ну, дбать о тих людях. И они теж тортурующие целое життя, то, что там спортовцы, там паралімпійчики, то одна справа, а с иной справы, ну, они живем, и целый час они не могут прийти до чего-то такого, до порозуміння, кто они в агуле есть на том свете. Не мислю, же они бы хотели так, чтобы целый свят до них стосунок так и мял. То дуже трудне питання, але мовимо ми не о генетичних вадах, а тільки о вадах суміння тих здраць, маток, дівок, халат, сучек, блядей і ружних, которым то дєцька, що їх життя не інтересує, що їх дєчі не інтересує. Не інтересує мені духовність, родинна, ніц їх не інтересує. Они бы лепей не родили еще на тен свят. Принаймні дети алкоголиков и заставимся праве заставимся такими самими. Круто не хочешь меч, як не хочешь меч генетичных вад, не хочешь, чтобы у пошлядзона застало еще твое предложение рода, чтобы оно не дегенерировало еще. Треба ищь только до Бога, венца нема где. Але не до такого Бога, которым треба только за пенензы, как членство в костелах залатвяем. Вот веришь в Библию и читаешь, who is the God, кто есть Бог наш всехмогонцы. Бо в костелах теж неправедливо трактуем вяре, что она повинна быть в эдлух Библии. Они рассказуем, обовязуем, же сом чистец. Чистца нема. Они обовязуем, же сом целибат. По что целибат повинен быть только по доброй воле священника. Суперкульт Божий, божественности, Матки Боской. То того ж так само нема ни у Бога, ни Иисус Христос того не мовил, же един только Бог и посредник, не посредничка, а Иисус Христос. Для того наперед перед всем, перед тем, как уфать костелу, чтобы ну, праведливо, правдиво знать и быть певным, что ты уфаешь Богу всехмогонцему. Бо только Он может уратовать, а не ходзение до костела. Только Он через działание Духа Святого, который сидит в тебе и тебя керует тобом, чтобы у тебя не было сгенерованного потомства дзеці. А і рівніш життя не було такого сгенерованого, яке зробило тих дзеці. В зв'язку з тим можемо дозволити на цілковитий брак шацунку не тільки для тієї ізби, але również для польських кобіт. Чи можемо дозволити на брак шацунку, nazywając lekarzy mordercami, a położne bezwolne, które wykonują tylko te polecenia. Dziękuję pani poseł. Czy ktoś potrafi zareagować na te Dziękuję ciężkie słowa? Dziękuję bardzo pani poseł. Czy... On ma prawo do sprostowania? Sprostowanie pani marszałku. Dobrze, dziękuję pani poseł. Bardzo proszę opuścić mównicę. Panie
Bardzo proszę. Pamiętam właśnie, że czasy Związku Radzieckiego, tam gdzie w te domy akademickie, w te bursy na siódme tam, czy szóste piętra włazili do dziewcząt, to od razu po wojsku, takie sobie głodni faceci i od razu do łóżka. Właśnie, że to wszystko było w ciemnościach, świecili tam zapalniczkami, zapalkami i nie pytając nawet imion dziewcząt, a kto pierwszy był, ja tam pierwszy właził i wybierał, no tam czekali po tym kolech, żeby wyjść. I wybierali sami sobie najpiękniejszych i do łóżka od raz. I tam 2-3 godziny bawili się dziewczyną tam na ranek do uczelni, a my tam sobie potem lecili po piwku i chwalili się, co się wydarzyło. No i potem ta dziewczyna за тиждень десь подходит мне, до мне, и говорит, так и так, Василий, я там в Чонже. А я так, о, курте, так у себе, молодый фацет, и приехали. Але цуж поробишь, навод втеде Звёнзек Радецкий еще в голове, и то мышля, ну, приехали, нема, ниц не поробишь, ну, мове, такі то справи, цуж. Бенджими виховували дітка. Повідомляємо, що сон, треба знати праця, робота і далі, цуж. Як я і повідомляв, що то все, що, ну, ніс не поробиш, бенджими виховували якимсь чином. Юж як і вятр їй спєпшив. Юж вінце, ну, може, за пару місяців десь віджав, мовила, що аборт, аборція зробила. Але ми ж, якби робила там аборцію, то прийшла би принаймні 50 рублів втеді попросила на той аборт. Ну, ніс не поробиш, треба, як це дівчина, то хоче, то нех робить. Не вім, що то було, що вона очікувала, може, то такий трохи шантаж, щоб веселі зробить, щоб вона там в Харкові квартири мала, м'яла, до праці і решта, бо з якогось там малюткого міста було, там не з Харкова, не знаю, що то було, але так і то так, всичко лечутко було у дівчинок. Як його запам'яли каундон і на аборці. Що ж там не сподобалося, да, аборці. Не всім то виходило на файні, що ж їх чимось Бог, Бог карав, але jesteśmy nie w Związku Radzieckim, teraz Polska nie podległa, za tą niepodległą Polską walczyły wiele pokoleń, ginęli solidarnościowcy, kopalnia wujek i reszta. I dlatego my i powinni też stawić się do tej Polski, nie jako do radzieckiej Polski, a jako do nowoczesnej Polski, katolickiej, chrześcijańskiej przynajmniej. I'm pretty sad for those who are